Добрий вечір, доброго здоров'я, шановні краяни. Сьогодні у прямому ефірі ми з вами маємо можливість поспілкуватися з панею Олександрою Тур'янською. Вона фольклорист, краєзнавець, музикознавець. Пані Олександро, я так збагнув, що наявність видань і літератури, і періодики, і поштівки, і ще там щось свідчить про те, що ви би хотіли сьогодні дуже широко викласти тут певні свої якісь зацікавлення, пошукові потуги, пов'язані з легендарною нашою краянкою Настею Лісовською, знаною як Роксолана. Давайте ми це зробимо трішки згодом, а почнемо, мабуть, нашу бесіду і так заінтригуємо наших телеглядачів тим вашим таким, ну, сокровенним, чому віддано дуже і дуже багато літ великої творчої праці, праці на терені фольклору. Мені десь на пригадці, здається, зима, а точніше Різдво 2006-го. 7 січня. 7 січня. І спільними зусиллями вашими і обласного телебачення Галичина ми пускаємося у дуже нелегку, у дуже непевну дорогу з огляду на те, що і сніжиницею кидало, і мороз чим ближче до Криворівні, дошкульніше давав про себе знати. Але все ж таки, наша творча група встигла на Легінську коляду. То яка доля тієї Легінської коляди? Як вона матеріалізувалася в якийсь там матеріал? Ця Легінська коляда, вона мене зацікавила дуже давно. Перший раз я побачила її в 89-му році. З київською групою фольклористів я поїхала як консультант. І ми побачили на Буківці, у хаті такого відомого майстра інструментів музичних Тафійчука. І ця коляда мене так схвилювала, що я пізніше нею снила. І коли я була ще викладачем музичного училища ім. Дениса Свіченського, у мене там був фольклорний гурток, він називався «Калинова сопілка». І ми з студентами поїхали в експедицію, якраз в той час, коли ще тривала коляда, ми записали фрагменти цієї коляди. Якраз тоді проходив фольклорний огляд у Києві. Він спочатку регіонально проходив, спочатку у Франківську, пізніше в Рівному, а нарешті у Києві. І ми з тою колядою, хоч яка триває в домі господаря десь майже цілий день, ми мусили в 15 хвилин, я ще випросила 2 хвилини у журі, щоб більше показати. Бо так, ведеться на сценах столиці, так? Так, що то не можна було все об'ємно показати, але ми вложилися і дуже цікаво, так що ми завоювали по Україні перше місце. Наше училище перше місце дістало за показ цієї Легінської коляди. Там музикознавці сиділи за широко відкритими очами і з відкритим ротом, так як колись Гнат Хоткевич, як побачив Гуцульщину, то він казав, що... Ходив там кілька років, так? Так, 2 роки з відкритим ротом ходив. То ми мали дуже великий успіх. І пізніше цю коляду мені вдалося поставити біля Торонто в церкві такого священника-українця, який дуже зацікавився. Я там мала кілька лекцій таких в Інституті Святого Володимира в Торонто про український фольклор, цілий цикл. І розповідала про власниці ті обряди гуцульські. А цей священник приходив, він сказав, що я дуже хочу, щоб таким способом ми у нас колядували. І ми зробили постановку таку, я написала по пам'яті сценарій, навчила тих канадійських українців і по-українськи і плясати, і колядувати. Навіть роздобули трембіту, дуже цікаві, ми мали навіть такі сценічні атрибути. І дуже великий успіх ми мали там. Ну, а пізніше я ходила, носилася з ідеєю, щоб цю коляду показати людям. Приїздила сюди на Прикарпаття внучка відомого професора нашої гімназії Станіславівської, професор Киселевський. А його внучка – це відома режисерка Нью-Йоркського театру «Ля Мама» Вірляна Ткач. І вона, я їй розповіла
під час знайомства з нею про цю коляду легінську. Вона з величезним зацікавленням приїхала сюди із оператором з Бурятії. Потім привезла композитора із Нью-Йорка, вже американця. І вони сиділи один рік майже від коляди, від самого Різдва до розколяди, і на другий рік знову приїхали. І вона цю постановку зробила у Нью-Йорку. І зробили ми під час помаранчевої революції в Києві, в театрі Леся Курбаса, фрагменти тої коляди, ну там деякі такі містичні ми використали елементи. Вона попросила, щоб я написала їй якісь деталі до сценарію. Вона сама писала сценарій. Я тут дещо з'ясовую, хоч ми трошки віддалилися від теми, але все ж таки дотично. Це в тій виставі, де вам ще випало грати якусь роль, якщо мені не зраджує пам'ять, бо про це трубіла Київська преса свого часу. Та було таке, що вона мені сказала, напишіть мені всякі якісь такі заклинання, ворожби, які би могли звучати під час Святої Вечері. Ну, я їй почала писати то все. Вона каже, знаєте, що ви ліпше всіх, хто знаєте, і давайте ви зіграєте цю роль, тої ворожки, самотньої жінки. Ну, прообразом була ця плитка поетеса з Криворівні. Потім її сестра, ніби Одокія. І ми так якось то пов'язали, ну і мали досить великий успіх. Ну, пізніше цю легінську коляду ми з вами вже докладно вирішили дослідити. Так, ми її досліджували, як вміли, так і вдали. Яка доля далі? Вона десь, та коляда, крім тих вона, записів, пішла в роботу? Пішла в роботу. Значить, так. Я домовилася із київською студією. Art Велес, Art Existencia, вона там має дві назви. І такий керівник є Тарас Грималюк. Він дуже зацікавлений фольклором. Ми дуже цікаві речі. Він вже, до речі, чимало і видав, так? Він вже багато видав. Колискові пісні, він видав Компаніченка, Тараса. Оце, що з нас співав, коли президент приїжджав, він співав «Гомін-гомін по Діброві». Також про «Мати сина проганяє, нехай тебе орда візьме». А він відповідає, гей, мене мати орда знає, в чистім полі обминає. Дуже гарну пісню. І ми цю коляду віддали вже в роботу. Я розшифрувала ці колядки. Значить, після того, як ми з вами записали цей матеріал, на другий день ще приїхали хлопці з Києва, з його студії. І ми ще сиділи там днів 5. І в тій, до розколяди, мабуть, так? Ні, до розколяди ми не були, але... Ми записали в тій гражді, де Параджанов знімав «Тіні забутих предків». Там колядники нас пустили туди всередину. Пізніше ми записали в музеї Франка ще колядники одних. І так, що ми кілька груп колядницьких, ще крім того, що ми початок той навколо церкви з тим п'єсом, благословення священника, це дуже цікавий обряд. І я маю ту надію, що якось наші... керівники підтримають цей проект. Сьогодні я мала розмову із нашим начальником управління культури і туризму паном Федораком. Він мене запросив на засідання якоїсь комісії, яка буде засідати в четвер. Я маю надію, що це піде в рух, то піде в роботу, тому що треба певні кошти для того, щоб випустити цей мультимедійний проект. Він трохи коштовний, але я так порахувала, що якщо видати, наприклад, 22 тисячі гривень на випуск цього диску, там і іде і дизайн, і створення майстер цього диску, пізніше переклад текстів з української на англійську мову, подвійні тексти, ілюстрації, пояснення, коментарі. Це досить велика об'ємна праця. Так що воно б в загальному мало коштувати 22 тисячі. Але якщо один диск буде продаватися за 50 гривень, то 1000 примірників вони дадуть дохід ще раз. І тим більше, що до нас приїжджає дуже багато людей з діаспори. А ідею мені цю підказали, щоб зробити такий мультимедійний диск. Власне, люди з діаспори, вони кажуть, ми знаєте, ми всі розкидані по цілій Америці, ми не маємо такої можливості, таких гарних колядників мати в себе в хаті. От сядемо на святвечір, самі поколядуємо, а якби мали ще можливість включити DVD і мати прав на Карпати рідні,
побачити справжніх в одягах колядників, і той плєс, і ті обряди, то, каже, було б це дуже велике свято для нас. І так що, я думаю, що ми цього року ми це зробимо до кінця. Ну, воно, звичайно, трошки затягнулося у часі, але воно дуже так, шкода. В нас часом є, що великі добрі справи робляться дуже і дуже довго. На вашу думку, що ми ще маємо на терені краю такого в обрядах, звичаї, загалом в народній культурі, що потребує певного пошанування, зацікавлення і, може, не дослідження. Якогось дослідження, не особистісного, а певних інституцій навіть ось. Ви знаєте, що зацікавлення нашим фольклором є дуже велике. Наприклад, минулого року приїжджав сюди такий Пом Колінс, американець, який вже 3 роки блукає по Карпатському краю. Він дослідив словаків, мадярів, румунів. І тепер минулого року ми з ним їздили, він хоче про культуру гуцулів писати на англійській мові. До речі, Вірляна Ткач записала всі коляди. І вона тепер перекладає їх на англійську мову, щоб донести хоча б тексти англомовному слухачеві. Оті диски, які ми випускали, 5 дисків по нашій області, це Карпатія, кольорові села, козмацькі музики, барви бервінкові і останній це троїсті музики Прикарпаття і Буковини, вони всі мають коментарі українською мовою і переклад на англійську мову. Так, щоб можна було донести тим людям, які приїжджають до нас, і ту всю красу поезії нашої, і багатство обрядів тих. Я думаю, оцей, мені дуже сподобалася ваша програма про воскресінецьку толоку. Ви знаєте, вона дуже є повчальною, тому що люди відучилися гуртом працювати, допомагати одні одним. А ця програма, власне, вона показує, наскільки ці шляхетні, благородні були ті обряди, і наскільки вони багаті були такі і поетичні, і супроводилися піснею, і якимись пританцівками, жартами, якимись страшними оповідками. І це, власне, мені було дуже приємно побачити це, тому що там я побачила свою шкільну товаришку. Ну, а це той рідний край, де я виростала, це Воскресінці, Корнич. А корнецький фольклор також дуже цікавий. Я записувала в 65-му році, почала записувати корнецький фольклор в 65-му році. До того часу мій батько дещо записував. Він був вчителем хімії в тому селі і керівником хорів. Він говорив, що хімія мені для хліба, а хор для душі. І він багато різних хорів, і селянських, і учнівських, і вчительських провадив. І, власне, там він записував фольклор. Але чому я пішла, власне, цю тему вибрала собі для моєї дипломної роботи в консерваторії? Тому що я знайшла в багатотомнику Кольберга по Куці 18 пісень, записаних в кінці 19 століття Оскаром Кольбергом. В Польщі йшло видання 66 томів фольклору, записаного ним і в Польщі, і на Волині, і на Львівщині, Русь Червона, потім Русь Карпатська, і 4 томи Покуття. Це я, до речі, перепрошую, я хочу уточнити, що Оскар Кольберг – це є польський дослідник, етнограф, так? Так, він сучасник Шопена, він навіть в одному домі з Шопеном жив. Навіть так. І в одного вчителя вчився. Згадане вами тут 4-томне видання Покуці, чи воно українською мовою перекладено, чи що? На жаль, не перекладено. Я би, ну, якщо б дав мені Бог ще довше життя, я би хотіла його перекласти, тому що це безцінний, я маю всі ці томи. І там, до речі, є описані і обряди, зокрема, весільні, ось мені на Пригатці, на Тлумаччині, на Городентівщині, в Снятинщині. Так, там дуже багато цікавих речей є. Я тепер якраз, професор Грабовецький попросив мене, щоб я переклала йому Шнайдера, «Люд печеніжинський», бо він хоче до свого ювілею видати про печеніжин. Я ще маю той обов'язок, синівський, дочірній обов'язок перед печеніжином, щоб видати, можливо, зібрання народних пісень, записаних в печеніжині, і, може, компакт-диск, якщо мені вдасться. Ну, а в Корничі я записала більше як 100 пісень, причому там деякі такі унікальні речі були, що, на жаль, вже їх ніхто не знає. Коли я свого професора Гошовського
не привезла було в Корнич, і ми там зайшли до одного діда, який його часто його бачила, він пас корову в Поповій Леваді, такий був Антонюк Федір. Це був дійсно носій фольклору і прекрасний, майже до 80 з чимось років він мав прекрасний голос, прекрасний слух. І як через кілька років в нього записувала пісні, то він як одну пісню співав, то завжди в одній і тій самій тональності. Це мав він прекрасний, можливо, навіть абсолютний слух. І від нього я записала унікальну баладу про Довбуша, яка мій професор Гошовський сказав, що це зразок епічного жанру у нас на Прикарпатті, тому що у нас не було кобзарів. Але він, цей мені старенький Антонюк, розказував, що як був ще молодим хлопцем, він в Коломиї чув, як лірники під колісну ліру співали оцю думу про Довбуша. І навіть в коломийській тюрмі Іван Франко записав від чоловіка Сценяви цю думу про Довбуша, а вона не ввійшла в повне зібрання Лисенка, бо Іван Франко, коли відвідав був Лисенка в Києві, то він наспівав йому цю баладу про Довбуша, і Лисенко її записав. І можна в музеї Лисенка в Києві побачити цю баладу. То, власне, вона, ця балада записана в Корничі, унікальна, тому що сам наспів, якщо можна, я можу наспівати її. Ну, я думаю, що, мабуть, хоча б для початку. Початок. Щоб показати оцей наспів, який нагадує трошки таке кугикання трембіти. Такий спів, він десь зараз ще культивується? Абсолютно ні. То тільки той чоловік, який міг мені відтворити, як колись лірники співали. Лірники виконували, так. Ой, попідгай зелененький, ой, попідгай зелененький. Ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Я нагадую нашим телеглядачам, що у прямому ефірі обласного телебачення Галичина ми спілкуємося з пані Олександрою Турянською, фольклористом, краєзнавцем, музикознавцем і взагалі людиною цікавою, людиною одержимою, творчістю, пошуками. І в останні десятиліття, що так можна сказати, її творче таке амплуа, досить пульсуюче і зосереджене на такій історично-легендарній постаті, як Настя Лісовська, Роксолана. І коли і за яких обставин ви, в якому часі, в якому віці мали можливість наблизитися до Насті Лісовської? Напевно, моє перше знайомство з Настею Лісовською – це ще десь 49-й рік. Це тоді ми жили в Корничі. І це ваша обшуки. Батьківщина там, так? Ні, батьківщина рідна моя родима, це Печеніжин. Але батьки мої вчителювали дуже довго, більше як 30 років в Корничі. І от тоді якраз відбувалися ті обшуки, облави і обшуки в хатах у людей. За партизанами, за опівцями шукали в той час. І я пам'ятаю, як якийсь такий страшний сон, коли вже на дворі оці стрибки у нас, пес бобку в'їдає, так страшенно гавкає, вони шпігають оцими щупами в копицю сіна, в дрова, і от-от мають зайти до хати, а мама дрожащими руками запихає історію Грушевського в пічку і дре на кусочки палить, щоб її не знайшли, бо зато можна було загриміти на Сибір. А мені дала під ковдру, я хвора лежала, під ковдру сховати три книжки. Це «На уходах» Андрія Чайковського, «Роксоляну» Назарука і «Син землі», я вже не пам'ятаю, «Син України», хто-то автор був. І ті три книжки, я тримала їх, десь через пару років я прочитала «Роксоляну», і вона мене полонила. Я собі уявляла, як вона могла виглядати, якою вона була. Ця доля мене дуже схвилювала, як з простої селянської священничої дочки стала така могутня, величава султанша, яка мала великий вплив на султана Сулеймана. І пізніше поступово якось так ця
постать, вона виринала переді мною в різних моментах мого життя. Коли я вчилася в консерваторії, наша професор, яка є родом з Коломиї, Стефанія Стефанівна Павлишин, вона якраз тоді написала монографію про Дениса Січинського. І в книжці «Загайкевич» ми вивчали історію української опери, і там згадувалося про те, що на Західній Україні це була перша спроба історико-героїчної опери на такий патріотичний сюжет, і що це наш композитор Денис Січинський. І, до речі, він її писав дуже в страшних муках і далеко від дому, так? Це він тоді вже був смертельно хворий, у 1907 році, він мав рак горла. І священник із Лапшина біля Бережан йому запропонував утримання і харчування, і прожиття у нього в домі. Він йому підсунув, можна сказати, таке лібретто, яке його родич писав. На язичі, так? Там було таке мішанина українсько-польсько-російських слів. І Січинський був дуже незадоволений, але було таке, що він працював наперед. І той мусив не раз підтекстовувати вже готову музику. Ну, ця музика, вона вважалася загубленою, втраченою. Пізніше, коли я вже працювала в музичному училищі, і мені моя професор Стефа Стефанівна запропонувала, щоб я зібрала хоч якусь інформацію тут, бо вона хотіла перевидати свою монографію про Січинського. Я почала шукати по старих хористам, які співали тут у хорі «Баян», матеріали, по тих місцях, де він організовував хор, а він організовував хор у Вікторові, в Микитинцях, у Підпечарах, в Серафинцях, в нашій області щось 5 хорів Січинський організував. Він був організатором 5 баянів – в Коломиї, Станіславі, Бережанах, в Перемишлі, у Львові. І от ця опера, коли я вже шукала ті матеріали, мені вдалося знайти рукописи кантати «Лічу в неволі дні і ночі» на слова Шевченка, фортепіанні твори, прижиттєві видання. І отут у такого доктора-кардіолога Ткачука я віднайшла унікальну річ. Це була кантата «Минулі літа молодії» на слова Шевченка, яка вважалася втраченою. І тепер вже багато хорів і в Україні, і на конкурсах Дениса Січинського вони її виконують. І коли я була в Америці, в Штатах, то я копію цієї кантати передала хору «Думка» у Нью-Йорку. І вони вже на 95-му році, вони вже на Шевченківські свята виконували цю кантату. Потім я привезла була в Дніпропетровськ, Дніпропетровське музичне училище вже цю кантату виконували. І от коли я шукала ті матеріали, листи Дениса Січинського, то я натрапила на його партитуру, яка зберігається у бібліотеці на Стефаника у Львові. Ви знаєте, я коли її тримала в руках, мені сльози застилали очі, тому що я знала, в яких умовах він писав цю оперу. І мені так шкода було, страшно, що вона при житті Дениса Січинського не була виконана. Пізніше, після його смерті, її взяв до відтворення такий режисер Йосиф Стадник. І я знайшла його дочку, в якої зберігалися навіть переписані рукою Стадника ноти, пролог. І цей пролог тепер є експонатом нашого музею Дениса Січинського. Ну і пізніше я казала, що це якесь таке дивне. Напевно, ангели приводять людей відповідне місце, відповідний час. Де вони повинні бути, так? Так, де вони повинні бути за приписом долі? Мені навіть дивно, як то мені далі в житті так траплялося, що я натрапляла на ту Роксоляну. Ну, перше, вона наче кликала вас, кликала так? мене, і вона хотіла, щоб я її знайшла. Оце перша Роксоляна була, це була Назарука. Пізніше, десь 60-ті, 70-ті роки, появилася книжка «Неопалима купина» Плачинди Сергія і Анатолія Колісниченка. Я перший раз побачила, як виглядала Роксоляна, це десь з якоїсь гравюри чи з картини. На обкладинці була, я собі перемалювала, бо цей образ мені не давав спокою. Ви знаєте, я хочу зауважити, що ви могли
дуже поплатитися за цю книжку, тому що вона була знята радянською системою з книгозбірень і заборонена. Ну, у мене був такий тайний зошит, який я ховала. Тут був і вірш про Павличка «Молитва» до Тараса Шевченка. І тут і про Березовського, Максима Березовського, і про Веделя. Такі матеріали, вони дуже цікаві були. Ну, і пізніше нарешті появився твір Загребельного, великий, монументальна історична повість, яка друкувалася в журналі «Жовтень». І мій батько дуже старанно і так педантично вирізував ці частини і пізніше підшив таку книжку і забороняв навіть виносити. Всі ми вдома її перечитували з захопленням. І дуже цікаво було, власне, що тут були ілюстрації і декілька портретів Роксоляни. Ну, відношення до тих творів літературних було неоднозначне, мушу сказати. Тому що були моменти, які захоплювали. Наприклад, ті місця, де він наводить листи Роксоляни до Сулеймана, де він наводить вірші, які вони писали одне другому, ті романтичні це відносини. Це була висока поезія. Це була дуже висока поезія. І той галантний стиль листів, який писала Роксоляна до Султана, це унікальне. Я пару днів тому назад насмілилася подзвонити до Загребельних. Мені Степан Пушик дав телефон їх, він добре знав. Виявляється, що Павло Архєпович, він хворий, йому вже 83 роки. Я розмовляла з його дружиною, панею Елеонорою. І вона мені сказала, що він десь 4 рази був в Стамбулі, і що він мав перекладача із посольства з турецького, із Києва. І що вони дійшли там до архівів, до тих листів, і ми перекладали з оригіналів. Так що тут дуже багато історичного матеріалу. Ну, а крім того, я найбільше матеріалу почерпнула про Роксоляну. Це історичні матеріали Агатангела Кримського, його дослідження про епоху Сулеймана. І там дуже багато є, власне, літератури, джерел, які він наводить. Майже кожна сторінка, дуже багато коментарів, пояснень є. Найцінніше, якщо би хтось хотів довідатися про Роксоляну, це тут матеріал Кримського. Пані Олександро, перепрошую, але все ж таки хочу принагідно з'ясувати. Я щось сподівався, що можливо таке чи подібне запитання хтось із наших телеглядачів. Ось, вони або дуже щиро заслухалися, або може просто їх, можливо, і не цікаве наша нинішня бесіда, хоча я такої думки не допускаю. Але так, даруйте, висловився. Все ж таки, нез'ясований залишається дуже один такий момент, де народилася все ж таки, чи вона народилася десь там недалеко Кам'янця-Подільського на Хмельниччині в Чимирівцях, чи вона народилася на Стрийщині, чи вона так і родом із Рогатинщини. Як оці люди, зокрема, Ангел Кримський, і чи він вдається до такого дослідження, чи, можливо, десь на якісь джерела ви натрапляли, які з'ясовують оцей такий момент. Бо, зрештою, тут, як і в тому, що і роки народження теж різними істориками, дослідниками по-різному даються, і навіть щодо віку. Одні твердять, що вона потрапила в Ясир у 15 років дівчиною, другі, що вже в 19. Так. Що, інші кажуть, що ще навіть в 9. Ну, я думаю, що найбільше можна довіряти Кримському. Професор Грабовецький видав таку книжечку «Роксоляна в історії». Очевидно, він якісь матеріали мав. І вони в основному збігаються з думкою, що все ж таки із Рогатина вона була. Можливо, ім'я її було і не Настя, бо, наприклад, Кримський говорить, що вона могла бути Олександра. Загребельний говорить, що мама була Олександра. Ну, в церковні книги з того часу до цього часу не збереглися, тому що ви знаєте, що Рогатин горів, і під час турецьких навал він був знищений. Так що ті метрики, вони могли не зберегтися. Але я думаю, що напевно треба вірити найбільше Кримському, тому що він найбільше джерел знайшов. І, власне, цікаве було і пошуки того, як вона виглядала. Бо в Львові в музеї є один портрет, який наводять багато авторів. Ну, оце львівський портрет. А наш дослідник, краєзнавець, історик
Богдан Гаврилів, він навіть видав таку книжечку «Роксолана в світі». І тут він наводить приклади декількох портретів, які існують в Німеччині, в Італії. І, власне, я хочу сказати, як мені якось, кажуть, що на ловця і звір біжить. І я коли відвідувала свою дочку у Франції, і там якраз минулого року, це вже цього року, 2 січня, була виставка у Люксембурзькому палаці картин Тіціана. Це були портрети Тіціана. Тіціан «Влада обличчя», так називалася ця, чи «Влада і обличчя», чи «Влада обличчя». Оце такий білет був на цю виставку в Люксембурзькому палаці. І коли я зайшла в той зал, то така амфілада кімнат, дуже багато різних портретів, різних знаменитостей, сучасників Тіціана. І мене поразило просто так, знаєте, як струмом вдарило. Я побачила на стіні потрясаючий портрет, величавий, дуже гідний портрет Роксоляни в такій пишній рамі. І під ним було написано, що це Роксоляна Султана Ля Султани Рюссе Тіціано Вечельо. Тіціан намалював і був підпис, пояснення на французькій мові. Пізніше мені професор Сорбонни, українець Володимир Косик, переклав деякі розділи із книжки про Сулеймана. І те, що було там написано, що Тіціан намалював цей портрет султанші для короля Іспанії Філіпа II. Власне, що там було підписано, що йдеться про Росселяне або Роксоляну, звану султаншею Руссе. Очевидно, тому що по вона всіх людей називали Роксоланами. Так. І там підписано, що вона стала дружиною Сулеймана Пишного в той час, коли їй було 16 років. А султанша була намальована на цьому портреті біля 1550 року. Тіціан працював в ательє П'єра де Кодоре. І, власне, цей портрет знаходиться в музеї мистецтва Джона і Майкл Рінглінг в Сарагосі, в Сарасоті в Іспанії. І на цю виставку він був привезений із Сарагоси. Хоча там не можна було фотографувати, насмілилася зробити фотографію. І це вам вдалося, так? Підійшли відразу до мене наглядачі, і вони почали мене сварити. Я так, як уміла, почала викручуватися. I am sorry, I don't speak français. Я не знала. Ну, вони махнули рукою, ну, хай буде, вже така якась провінціалка, не знала, що не можна в музеї фотографувати. Але це надзвичайно цінний портрет, тому що така знаменитість, як Тіціан, намалював її в розквіті сил, краси і влади. І я далі почала шукати ще, де я її можу побачити. В Луврському музеї відреставрували в минулому році надзвичайно прекрасний зал Аполлона. І цей зал Аполлона, в ньому зберігаються дорогоцінності французьких королів, а під вікнами на таких стелажах зберігаються різні шкатулочки мініатюрної такої роботи, прикрашені бриліантами, діамантами, різними дорогоцінними каміннями, на яких намальовані різні мініатюри. І я підійшла до крайньої вітрини і оступіла. Я побачила маленьку шкатулочку, таку десь розміру, як 4 сірникові коробочки, обсаджену брилянтами, і на ній намальовано і підписано «Концерт в домі Сулеймана Пишного». На троні сидить Сулейман в пишних одягу з тюрбаном на голові, а коло нього в білому, розкішному одязі із тюрбаном світловолоса жінка. Ну, напевно, це Роксоляна. І що дивне, що на цій мініатюрі намальовано 17
осіб, які слухають цей концерт. Концерт на клавесині грає жінка в європейському одязі, а за клавесином стоять два скрипалі. Один в тюрбані, турок, а другий в європейському одязі. І я у Загребельного прочитала, що візир султана Ібрагім, він був дуже добрий музикант і що він на віоліні грав. І очевидно, Загребельний мусив мати власне цю якусь інформацію про те, що султан Сулейман теж любив музику і музикою зачаровувалася і султанша Роксоляна. Крім того, власне, ще перед тим, як я їхала до Франції, я мала розмову із краєзнавцем Богданом Гаврилєвим. І він мені сказав, ви як будете в Луврі, обов'язково подивіться, там найбільша картина Веронези є. В тому залі, де є знаменита Монна Ліза Джіоконда, ну, всі туристи і ті люди, які відвідують цей музей, вони всі стремляться до Джіоконди. І там стоять наглядачі, які проганяють всіх, щоб ніхто не зупинявся, ніхто не фотографував, задовго не дивився. А не завжди дивляться на ту найвеличнішу картину, яка дійсно є найбільшою у Луврі. Це картина «Весілля в Канні Галілейській». Веронезе намалював її якраз в той самий період, коли Тіціан малював свою Роксоляну. Тут є до 130 дівих осіб. І в крайньому куті, лівому, на передньому плані, мені сказав пан Богдан Гаврилів, що тут є портрет Роксоляни, намальована Роксоляна разом із Сулейманом Пишним. Я теж так само зухвало дозволила собі сфотографувати оцей фрагмент, де є Роксоляна із Сулейманом. Знову ж таки підійшли до мене наглядачі. Присоромили, я знову ту саму фразу «I'm sorry», «Pardon», «I don't speak français» і так далі. Але все ж таки сфотографувала, і тут мені зробили побільшення цього фрагменту. Я бачу, якість цілком вартісна. Досить така ще пристойна. Ну, ця картина надзвичайно велика. Вона має майже 10 метрів довжини і коло 7 метрів висоти. І я дійсно тепер вирішила все ж таки, так, знаєте, як криміналісти, зайнятися зіставленням оцього образу Роксоляни Тіціана і образу Роксоляни Веронезе. Мені пообіцяли в такій студії, що вони зроблять дзеркальне відображення Роксоляни Тіціана і накладуть на зображення Веронезе. І ми побачимо, чи це дійсно, бо є якісь сумніви, що може це не Роксоляна, що може це англійська королева, так як мені говорив професор Грабовецький. Але я так собі думаю, що дуже часто, бо він казав, що десь хтось там написав, що це англійська королева. Я прочитала, що один такий наш видавець говорить, що наша земля завжди була під окупацією і дуже багато присвоювали свою історію, нашу історію собі. І, можливо, цю постать теж хтось собі захотів присвоїти, що це не Роксоляна. Далі я побачила, була в метро в Парижі, велику афішу про те, що відбувається прекрасна виставка «Венеція і Орієнт» у Інституті арабського світу. І мені вдалося попасти на цю виставку, там було дуже багато бажаючих відвідати її. Я думала, що я, може, там ще знайду Роксоляну. Але, на жаль, Роксоляни там не було. Була ціла галерея портретів султанів турецьких. І між ними був графічний портрет Сулеймана Пишного,
До речі, мені сказав професор Косик, що Сулейман Маніфік, воно з французької перекладається не як пишний, а як величний, величавий. А взагалі турки не називали Сулеймана ні пишним, ні величним, а вони називали його Сулейман Кануні, Ель-Кануні, тобто законодавець. Тому що він багато дуже законів увів у Туреччині, яких пізніше вони стали законами на довгі роки. Але найбільше, що мене вразило на цій виставці, це я побачила там скульптуру, привезену із Венеції. Підписано воно, що це невільник, турок. Але коли я подивилася на цього невільника, я побачила чуб козацький, оселедець, побачила вуса такі козацькі, і він сидить на двох прапорах в кайданах. І з дерева зроблена ця скульптура, правда, тут зображення не дуже виразне, але це явно був українець, невільник, запорозький козак. Хоча підписано воно було, що це якийсь турок. Ну, вона на турка не подібна. Я дуже розчарована, почала, думаю, немає Роксоляни на цій виставці, де ж я її ще можу знайти? А там прекрасна бібліотека і книжний магазин в цьому інституті арабського світу. Я так ходила, побачила там і про Туреччину, і Топкапі, цілий альбом присвячений, і побачила маленьку книжечку. Сулейман Емпір Маніфік. Величавий Сулейман, імператор, величний імператор. Я вхопилася за цю книжечку, відкрила її і побачила тут не тільки портрет Сулеймана, але і портрет Роксоляни. І причому тут дуже багато ілюстрацій, кольорових ілюстрацій, які показують ту епоху, показують цілу галерею цих султанів турецьких, і Магомета, Селіма, батька Сулеймана, і Баязеда. І в цій книжечці є цілий розділ, присвячений Роксоляні. Текст, ви маєте на увазі тексту, так? Цілий текст, так. І я дуже зацікавилася, хоч то дуже дорога та книжечка для мене була, але я таки вирішила її купити. І пішла я з цим текстом до професора Косика, щоб він мені переклав її. Ось тут графічне зображення Роксоляни, яке зберігається десь в Німеччині, в якійсь енциклопедії. І, власне, цю книжку написала дослідниця, історик із Луврського музею Тереза Біттар. Тереза Біттар цю працю захистила у 90-му році. І тепер, маючи я можливість знову поїхати у Францію, я хочу все ж таки вийти на цю історичку і хочу їй сказати, хто така була Роксоляна. Тому що, коли я побачила цю Роксоляну на виставці Тіціана, я так ходила, думала, хоч би якого-небудь слов'янина побачити, щоб їм розказати, що це наша Станіславщина з Рогатинщини. Роксоляна, що її ім'я Настя Лісовська. Я знайшла лише якихось поляків, я їм довго розповідала, вони так на мене недовірливо дивилися, але все ж таки довідалися правду. І після того, як я побачила ці книжки і ці матеріали, у мене виникла ідея, що це необхідно обов'язково це все довести до Рогатина і щоб в Рогатині створити музей Роксоляни. Можливо, ще якісь матеріали ми зможемо роздобути. І з цієї книжки можна дуже багато ілюстрацій почерпнути і зробити хоча б в гімназії, наприклад, кімнату, присвячену Роксоляні.
От така історія з портретним зображенням Роксоляни. Як на мене, пані Олександро, ви могли б з успіхом, мабуть, робити якісь дослідження науково-історичні портретів Роксоляни. Тому ні, що це навіть вже ті, які історики. Історики, бачите, часом історики, вони не дотягують, ну, розумієте? Але перше все ж таки дослідження зробив Гаврилів. Щодо того, що треба пошанувати, чи вона в Чемерівцях народилася, батько був священником сюди, як кажуть, надісланий, чи як там воно було, чи тут вона так і народилася, то є не дуже аж так суттєво. Ну, свого часу, точніше, в 99-му році рогатинці спромоглися на пам'ятник, так? Потім у 2004 році відбулася дуже така, як кажуть, і за змістом, і за наявністю аудиторії доброї наукової ваги конференція в Рогатині. Mm-hmm. Настя Лісовська, Роксолана, міфи і факти життя та діяльність. Це було півтори 2004 році, там навіть був представник посольства турецького в Україні запрошений. І тоді, здається, навіть там ще раз було продекларовано, не пригадую тільки чиїми устами, що мусить бути музей створений в Рогатині. Ну, але ж я кажу ще раз, повторюю, бо на початку оголосив, що часом ми добрі, потрібні справи дуже довго робимо. Я загорілася цією ідеєю. Я вже сьогодні про цю ідею говорила нашому начальнику управління культури. І я думаю, що ми цю справу розкрутимо обов'язково. Тим більше зараз розгортання туристичної галузі. Так, ось. То обов'язково. Тим більше, що є церква Святого Духу, пам'ятка історії, архітектури, так, іконостас добротний там. Я дуже, власне, хотіла би допомогти, якщо буде така вже ідея і буде затверджена, то я постараюся якнайбільше дати матеріалу для цього музею. І, власне, я хотіла би навести, яка цікава ця була людина. І Сулейман, він не просто був завойовник і законодавець, але ж це був великий романтик. Він прекрасні вірші, прекрасні листи до Роксоляни писав. Це з якого джерела ви хочете процитувати? А це, власне, із книжки «Сулейман Маніфік». Коли він називає її кохана Роксоляна, і такий вірш, такий фрагментик: «В рожевому саду твоєї краси Мугіббі». Мугіббі – це був псевдонім султана поетичний. «Аж до ранку жайворонок співає тобі хвалу». І, власне, оця француженка пише, що ту, що була найгарнішою і найулюбленішою дружиною Ататюрка, звали Рюссе, але так говорять записи, що жоден маляр не міг до неї наблизитися. То сталося так, що всупереч закритості, ще за її життя, завдяки її впливовості, слава про неї розійшлася в Європі. Ну і далі говорять про те, як вона попала в гарем султана. За свідченням Брегадіно, це вже італійського історика, вона була дуже граціозна, інтелігентна і, напевно, була добрим психологом, як зуміла здобути собі свободу. Її назвали Гурем, радісна, усміхнена по-турецьки. Вона усунула суперницю Гюльбагар. Її вислали разом із сином до Маніси. Тут трошки розходження із Загребельним. Султанша Гурем стала господиною цілого гарему. Вважають, що вона після 1541 року наказала збудувати топкапі-сарай. В дійсності ще за Магомета II існувала для жінок мала палата. І от, власне, такий зразок письма, коли вона писала до султана, вона залишила декілька власноручних писаних листів, які зберігаються в турецьких архівах. Це би варто було знайти. Перекладається французька. Ну, вам найближчим часом туди дорога не стелиться. Та якось ні. «Схиляю своє чоло в порах перед тобою». Такий гарний зворот протокольний, дуже цвітистий, характерний для арабських, для персидського письма. Але це ще не все. Власне, що найбільше мене вже як музикознавця схвилювало, зацікавило. Так, але це повинно бути сказано дуже коротко, бо нам дали знак, що ми повинні завершувати. Так. Це пошуки опери Дениса Січинського «Роксоляна». Значить, редакцію цієї опери зробив був Мирослав Скорик, вона йшла у Львівському оперному театрі, а другу редакцію
яка була з величезним успіхом виконана у Торонто під керуванням диригента Володимира Колесника. З цілої Америки збирався хор до 100 чоловік і симфонічний оркестр канадських музикантів виконували по редакції такого відомого французького композитора, як Маріан Кузан, який 2 роки тому помер біля Парижу. Власне, він найдосконалішу редакцію цю зробив, а доля спадщини його невідома. І тепер я їду в Францію з надією, що я цю партитуру знайду. І що цю оперу можна буде виконати і у Львові, і у Франківську, і хоча б фрагменти або хор.